вода відступила, але проблеми лишилися на Закарпатті. Підраховують збитки і аналізують наслідки повені. Велика вода забрала життя десятирічного хлопчика із селища Воловець, який впав у річку. Зруйновано і пошкоджено 17 мостів, знищено кілометри берегоукріплень і дамб, підмито дороги. Вода другий тиждень стоїть у людських городах і теплицях. Врожай, кажуть селяни, вже не врятувати. Надзвичайники досі відкачують воду із залитих каламуттю колодязів. Постраждалі відчищають від намулу мокрі оселі. Чи компенсують людям збитки? Репортаж Світлани Ковпиці. На Закарпатті повінь відступила, люди оговтуються від стихії та наслідками шоковані. За три дні річки підтопили 94 населені пункти області. Вода залила 2000 гектарів землі, зруйнувала мости, берегоукріплення та дамби. У центрі міста Свалява річка підмила будівлю районної скарбниці. Вона звисає над величезною прірвою і дивом не впала. Вона могла б бути більше, звісно, якби не сперло те, що русло річки було обернуто в іншу сторону. Тут продовжують роботу 12 працівників. Стіни потріскані, люди бояться за своє життя. Тендер на облаштування зруйнованого берегоукріплення уже оголосили. Та коли розпочнуться відновлювальні роботи, невідомо. Доки містечко власними силами планує засипати прірву над спорудою каменем. Страшно, ну а що робити? Нам вже гроші платять заробітну плату. Ми мусимо робити. Як в яких би умовах не було. Наодинці з бідою всі постраждалі закарпатці. Гірське село Тур'я-Поляна повінь полонила за лічені хвилини. Невеличка річка піднялась майже на 2 метри і зруйнувала все на своєму шляху. Підтопила 58 будинків і забрала десятки соток землі, знищивши запаси їжі та весь урожай. Рости в замуленій землі нічого не буде. Тут в мене картопля була, кукурудза посаджена, квасоля. Все. Зрівняло землі. І от дивіться, що тут. Куди сюди садити? О. Саме натуральне болото. Слава Богу, що ми цілі, а вже. Що вже буде? Хати селян намокли, стіни вкрились пліснявою. То ще добре, що літо? Що ціле літо буде сохнути. Провітруємо і пічку топимо. Щоб скорше насохло. В оселі Ірини Окогріб вода знищила меблі, підтопила машину і побутову техніку. Жінка хату не страхувала, каже, в селі цього ніхто не робить. Через брак грошей та недовіру до страхових компаній. Ну, щоб пострахувати, її треба приватизувати. А ми з тим ще не робили порядок. Страхувати, я не знаю, чи тобі в селі деко пострахував. Ніхто. А хто на то розраховував? Збитки у кожної постраждалої родини на десятки тисяч гривень. Спеціальні комісії зафіксували завдану шкоду та на гідну компенсацію від держави тут ніхто не сподівається. Це техніка в нас на 2000 доларів, там техніка вся. Ну, а що вони 1000 гривень, ну що, якщо дадуть тих 1000 гривень, що я за 1000 гривень куплю? Що, навіть плиту електричну не куплю. У Тур'ї-Поляні повінь знесла 3 мости. Ще один селяни врятували, прив'язали металевими тросами до дерев. На відновлення однієї металевої переправи треба 1 400 000 гривень. Таких грошей у сільському бюджеті немає. Селяни відбудовують переправу самотужки. Коштами і матеріалами допомагає спонсор. Ще достре, може, 2-3 дні варити. То все порізало. Перила ще треба буде варити хоч день-два. Попередня сума збитків, завданих повінню селянам у Тур'ї Поляни – 200 тисяч гривень. Грошей на відшкодування знищеного майна немає. У нас в Раді нема, в районі теж нема. Но ми подали документи, будуть на область давати. Ну, що сказати, чекаємо результату. Ми акти поздавали, заяви є, люди пофотографували, не знаю, що, як будуть допомагати. Загальну суму шкоди в області ще підраховують. Попередньо це кілька сотень мільйонів гривень. Їх треба на відновлення знищених мостів, берегоукріплень та дамб. Область проситиме гроші з резервного фонду держбюджету. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.